Колись давно в школі на уроках одного з моїх найулюбленіших предметів – географії – нам розповідали про корисні копалини, такі як золото. Ще тоді я замислився, а як вони потрапляють до землі та звідки взагалі беруться метали та інші хімічні елементи. Коли в студентські роки я дізнався відповідь на це питання, то зрозумів одну річ. Зорі – це не просто світло і тепло, це без перебільшення початок і основа нашого Всесвіту. Всім привіт! Ви на каналі Всесвіт.UA, а мене звати Іван. Минулого випуску ми з вами говорили про народження зірок та їх класифікацію. У цьому випуску ми докладно поговоримо про еволюцію зірок та процеси, які відбуваються в їх надрах. Найрозповсюдженіший хімічний елемент Всесвіту – водень. Друге місце посідає гелій. Ці два елементи утворились під час нуклеосинтезу у перші хвилини життя Всесвіту, причому в концентрації 75% водень, 25% гелій. Саме з цих двох елементів і приблизно в такій самій пропорції складаються зорі. Після водню і гелію в зорях найбільш поширені ті самі елементи, які поширені на Землі – кисень, вуглець, азот, залізо та інші. Але їх доля дуже мала в порівнянні з гідрогеном. Відношення вмісту елементів в зорях важчих за гелій до вмісту гідрогену називають металічністю зірок. Тобто в астрономії прийнято називати металами всі хімічні елементи, які важче гелію. Металічність нашого світила дорівнює близько 2% від кількості водню. Після народження зірки наступний етап її еволюції можна характеризувати просто – невпинний ядерний синтез, тобто спалювання водню і перетворення його у гелій. Синтез водню – дуже повільний процес, на який припадає більшість часу існування зорі. І саме такі зорі відносять до так званої головної послідовності, до речі, як і наше Сонце. Ядерний синтез є джерелом енергії в зорях, він також застосовується у водневих бомбах. Тож давайте поговоримо про ядерний синтез. Що це таке і як взагалі це працює? В атомному ядрі діють два типи взаємодії. Сильна взаємодія, що утримує протони та нейтрони разом, та значно слабше електростатичне відштовхування між однаково зарядженими протонами ядра, яка намагається розірвати ядро. Так ось так звана сильна взаємодія між протонами і нейтронами працює лише на дуже коротких відстанях між частинками, що межують між собою. Натомість сила електростатичного відштовхування діє на будь-яких відстанях, причому кожен протон в ядрі взаємодіє з іншим протоном у ядрі. А отже, вся суть термоядерного синтезу полягає у тому, щоб подолати електростатичне відштовхування протонів окремих атомів і зблизити їх на таку відстань, щоб почала роботу сильна взаємодія. Коли реакція синтезу завершується, утворюється нове ядро, а отже і новий хімічний елемент. При цьому вивільнюється дуже велика кількість енергії, що ми і спостерігаємо у вигляді світла і тепла нашого світила. Звісно, щоб подолати електростатичне відштовхування, потрібно багато енергії. І саме в надрах зір повною мірою виникають умови, під час яких можливий ядерний синтез. Справа в тому, що після спалахування протозорі, тобто початку ядерного синтезу, в надрах зір починається справжня боротьба між силою, яка намагається стиснути зорю, це гравітація, і силою, яка хоче її розірвати на шматки, це енергія, яка виділяється під час синтезу. Гравітація направлена в центр, до ядра зірки, а енергія синтезу навпаки, з ядра і на поверхню. На етапі горіння гідрогену ці дві сили урівноважують одна одну, і, як я вже казав, перетворення водню в гелій – це найдовший період життя зорі, який, до слова, зараз відбувається в Сонці, і ми можемо насолоджуватись його світлом і теплом ще досить довго. Але водень рано чи пізно закінчується, і починається етап інтенсивного спалювання гелію, що, як на мене, є найцікавішим етапом еволюції зір. При накопиченні гелію у зорях середньої величини та масивних зорях ядро під тиском гравітації стискається ще більше, що також призводить до збільшення температури. А отже, виникають умови для утворення більш важчих хімічних елементів, таких як вуглець та кисень. Збільшення температури та тиску в ядрі зорі продовжується, і в залежності від маси зорі новоутворені хімічні елементи також починають вступати в ядерну реакцію, що призводить до виникнення ще важчих хімічних елементів, таких як магній, кремній і так далі до заліза. Потрібно сказати, що після закінчення водню зоря вже ніколи не буде стабільною, і це ніщо інше, як початок кінця будь-якої зорі. В залежності від маси та хімічного складу світила, останній етап його життя для кожного типу зорі різний. Ми вже говорили, що червоні карлики – найбільш численні зорі у Всесвіті, а також тривалість життя таких світил – найдовший. Гіпотетично, кінець зорей масою до половини сонячної буде ідентичний, як у коричневих карликів. Тобто при закінченні водню в надрах таких світил вони просто дуже повільно згаснуть.
Зорі середньої маси, тобто такі як наше Сонце та більші, на відміну від червоних карликів, здатні спалювати гелій у більш важкі хімічні елементи і в залежності від маси до елементів притул до заліза. Початок таких ядерних реакцій призводить до значних трансформацій Зорі. І така стадія життя світила називається стадією червоного гіганта. Зоря в буквальному сенсі роздувається до тих пір, поки врешті-решт гравітація ядра вже не зможе стримувати в собі верхні шари Зорі. І зовнішня оболонка світила скидається, залишаючи після себе неймовірний пейзаж у вигляді яскравої туманності, в центрі якої залишається тверде ядро Зорі з масою приблизно в половину сонячної та радіусом близьким до радіусу Землі. Цей об'єкт прийнято називати білим карликом. Вони мають дуже низьку світність, тому їх важко вивчати. Білі карлики дуже гарячі та щільні. Їх густина в мільйони разів більше густини зір головної послідовності. Дуже драматичним є кінець життєвого шляху зорей під масою від трьох сонячних і вище. Маса таких світил дозволяє відбуватися в ній реакції за участю кремнію, магнію і так далі до заліза. Кожна нова реакція розпочинається в центрі зорі, а всі попередні продовжуються в зовнішній частині ядра. Таким чином структура зорі стає багатошаровою, як цибулина. Момент, коли в ядрі зорі утворилось залізо, є переломним для життя світила. Справа в тому, що залізо не може бути паливом для подальших ядерних реакцій. І це призводить до того, що масивна зоря починає накопичувати залізо в своєму ядрі. Температура і тиск всередині ядра продовжують збільшуватись, і їх рівень досягає таких показників, при яких створюються умови для гравітаційного колапсу ядра зорі. При цьому оболонка зорі в буквальному сенсі падає на ядро, що призводить до вивільнення енергії такої сили, що зоря в буквальному сенсі вибухає. Під час такого вибуху випромінюється стільки ж енергії, скільки всі зорі галактики разом узяті. Таку подію називають спалахом наднової. І це досить рідкісним явищем, але завдяки своїй світності його можна спостерігати і в інших галактиках. Цікаво, але спалах наднової – це не просто феєричне шоу в холодному космосі. Справа в тому, що під час цього найкоротшого періоду еволюції зорі продовжується ядерний синтез, так званий вибуховий нуклеосинтез. Спалах наднової призводить до виникнення умов для зародження хімічних елементів важчих заліза, наприклад, золото чи платина, і внаслідок ланцюгових реакцій аж до важких радіоактивних елементів, таких як уран. Внаслідок спалаху наднових з масою від 3 до 10 сонячних залишається їх компактне ядро, яке згодом перетворюється на нейтронну зорю. Ця зоря на завершальному етапі своєї еволюції, і вона не має власного джерела енергії. Цікаво, що нейтронна зоря всього декілька десятків кілометрів в діаметрі і має масу близьку до маси Сонця. Тому густина нейтронної зорі колосальна, і її порівнюють з густиною атомного ядра. Нейтронна зоря швидко обертається і має потужне магнітне поле, внаслідок чого випромінює електромагнітні імпульси з частотою обертання. Такі об'єкти називають пульсарами. Пульсар має дуже потужне магнітне поле, і тому він є джерелом електромагнітного випромінювання, яке випускає зі своїх полюсів. Якщо ж маса зорі перевищує 10 сонячних мас, то під час спалаху наднової виникають об'єкти взагалі неймовірні за своїми властивостями. Мова йде про чорні діри. Чорна діра утворюється, якщо маса нейтронної зорі, яка утворилась в ядрі помираючого світила, перевищує в 3 рази масу Сонця. При цих умовах відбувається подальший гравітаційний колапс. Густина енергії у ядрі зірки при цьому прямує до нескінченності. Так народжується чорна діра. Після того, як чорна діра утворилася, вона може продовжувати рости, поглинаючи все з навколишнього середовища. Але це вже тема для окремого ролику. Зорі – це основа нашого світу. Після смерті зорі всі хімічні елементи, які утворилися в ній, знаходяться в космосі у вигляді туманностей, з яких утворюються нові зоряні системи, а отже планети і зірки. Смерть таких зірок сприяла народженню і нашої з вами сонячної системи, а отже і нашої планети. Кисень в нашій атмосфері, кальцій в наших кістках, залізо в нашій крові і взагалі всі атоми нашого тіла і всього, що нас оточує, народились в надрах зірок під час ядерного синтезу. Інших способів отримати ці хімічні елементи просто не існує. Отже, саме в зірках народжується життя. Тож, друзі, ми з вами ніщо інше, як зоряний пил. А на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось наступного тижня. І пам'ятайте, світ набагато цікавіший, ніж вам здається. Па-па!